Трагедія у Франції сталася буквально за добу до саміту з безпеки Великої двадцятки. Сьогодні в Анталії він розпочався. Як протидіяти тероризмові? Про це світові лідери говорять на офіційних заходах під час обіду і в кулуарах. Неочікувано через Сирію та Україну усамітнилися Барак Обама і Володимир Путін. Докладно далі. Саміт Великої двадцятки починається з хвилини мовчання. Лідери вшановують загиблих у Парижі. Сьогодні серед них немає президента Франції Оланда. Він разом із рештою французів у жалобі. У зв'язку з паризькими терактами в Туреччині заходи безпеки справді безпрецедентні. Повітряний простір перекрито в радіусі 200 кілометрів. Вулиці патрулює 12 тисяч поліціянтів. Головну тему саміту ще до офіційного відкриття сформулював Барак Обама. Вбивство безневинних людей – це теракт не лише проти Франції. Це теракт проти всього цивілізованого світу. У Туреччині Обама не планував перемов із Путіним. На офіційному фотографуванні вони доволі стримано привіталися. Та пообідавши, Обама запропонував Путінові відійти. Вони поговорили тет-а-тет хвилин зо 20. Спочатку про Сирію, потім про Україну. Утім, жодних деталей. До Путіна звернулися й лідери Євросоюзу. Вимагають, аби Росія припинила бомбити сирійську опозицію, вдаючи боротьбу з терористами ІДІЛ. Російська операція в Сирії має бути спрямована проти ІДІЛ. Ми не можемо миритися з діями проти поміркованої сирійської опозиції. Дональд Туск каже, російські бомбування Сирії призводять лише до збільшення навали втікачів. Лідери двадцятки наголошують, відповідь на паризькі теракти буде суворою, але вимушені переселенці не мають постраждати. Причетних до терактів треба відрізняти від справжніх біженців. Ми ухвалили порядок міграції до Європи, і зараз не варто закликати його змінювати під впливом емоцій. Якого конкретно удару завдадуть тероризмові, стане відомо вже завтра, коли учасники саміту ухвалять спільне комюніке. А вже сьогодні відомо, що вони домовилися про посилення авіаційної безпеки та контролю на кордонах. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.